Вдруге на одні і ті ж граблі. В коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу знову спалахнула пожежа. Цього разу в корпусі на вулиці Успенській. Полум'я охопила дах будівлі, а також частково перший та другий поверхи освітньої установи. Загальна площа пожежі – 200 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих немає, адже, за даними ДСНС, будівля не експлуатується. А договір оренди давно припинено. Рятувальникам вдалося загасити вогонь менш ніж за годину, тому полум'я не встигло перекинутися на розташований поруч житловий будинок. В операції брали участь 37 пожежників та 9 одиниць спецтехніки. Складність гасіння пожежі обумовлено швидким розповсюдженням пожежі по горючим конструкціям будівлі, а також пізнім сповіщенням, великою задимленістю та горючим навантаженням. Внаслідок виникнення пожежі жертв та постраждалих немає. Наразі оперативно-слідчими діями встановлюється причина пожежі.